За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув. Одного було поранено. На Луганському напрямку зафіксовано 16 ворожих провокацій. Тричі окупанти вели вогонь із мінометів. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 12 разів порушили режим тиші. У двох епізодах використовувалось заборонене озброєння. Щодо ситуації на лінії фронту станом на сьогодні, 1 жовтня. Спочатку цієї доби станом на ранок зафіксовано 3 прицільні ворожі обстріли. Усі вони відбулися на Донецькому напрямку. З гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогневі провокації в районі Новотроїцького та двічі поблизу Водіного. Бойових втрат з початку поточної доби серед наших українських захисників немає. В Україні почався осінній призов на строкову службу в армію, яке триватиме до 30 грудня. Протягом цього періоду до лав Збройних сил України та інших військових формувань для проходження служби планується призвати майже 18 тисяч осіб. Найбільше строковиків планують набрати з Дніпропетровської, Харківської та Одеської областей. Нагадаємо, що призовний вік в Україні становить 20-27 років. Чоловіки цієї вікової категорії визнані придатними до строєвої підготовки і які не мають підстав для відстрочення або звільнення від армії, зобов'язані пройти службу в Збройних силах України. Юнаки 18-19 років мають право пройти службу в армії на добровільній основі за контрактом. Термін служби в армії становить 18 місяців для призовників, які не мають вищої освіти, 12 місяців для призовників зі ступенем спеціаліста або магістра. У Генеральному штабі нагадали, що жоден військовослужбовець строкової військової служби не залучається до виконання завдань у складі об'єднаних сил на сході України. Жертв землетрусу і цунамі в Індонезії уже понад 1200. І, як повідомляє влада, ця кількість буде зростати. У деяких сильно постраждалих населених пунктах острова Сулавесі тільки починають розбирати завали. Это бедствие. Как и в Ламбоке, будут стадии, когда будет по-настоящему тяжело. Дорога в пострадавший регион оказалась повреждена во многих местах. Даже аэропорт не работает должным образом. Повреждены и электростанции. Из 7 работают лишь 2, и топливо нельзя доставить из-за поврежденных дорог. Я распорядился разобраться со всем этим. Як повідомила геологічна служба США, підземні поштовхи були силою 7,5 балів. Епіцентр залягав на глибині близько 10 тисяч метрів за 80 кілометрів від міста Палу. Воно постраждало найбільше. Після перших поштовхів було багато афтершоків. На прибережні райони обрушувалося цунамі з заввишки до 2 метрів. Десятки тисяч людей були евакуйовані. Что касается количества эвакуированных, мы разместили 48 025 человек. Повторяю, это эвакуированные из 94 районов. Готовність надати допомогу Індонезії вже висловили такі країни, як Франція, США і Туреччина. Південна Корея пообіцяла направити країні мільйон доларів, Євросоюз – 1,5 мільйона євро. Індонезія є частиною Тихоокеанського вогняного кола. Цього літа в країні також був сильний землетрус. Тоді загинуло понад 550 осіб. У колишній Югославській республіці Македонія на референдумі з питання перейменування країни в Північну Македонію понад 90% учасників проголосували «за». Однак на пункти голосування прийшли лише 39% виборців. За законом країни це означає, що його результати не визнаються. Перейменувати країну вже 27 років вимагає Греція, де є провінція з такою ж самою назвою. У червні уряди обох країн уклали угоду про перейменування колишньої Югославської республіки. Після її виконання Скоп'я відкриється шлях до Євросоюзу і НАТО. Знаю оппозицию. Думаю, что оппозиции все граждане знают. Между нами и Грецией нет и не может быть лучшего соглашения. Нет альтернативы членству Македонии в НАТО и ЕС. Нема и не может им. Прем'єр-міністр Зоран Заєв називає референдум успішним. Він має намір подати в парламент законопроект по правах до Конституції. Голова уряду закликав депутатів поставити інтереси країни та громадян вище, ніж політичні переконання. Сейчас законодатели своим решением должны выполнить обязательство превратить Македонию в самое прекрасное место для всех граждан. В противном случае остается только один демократический путь – проведение досрочных выборов в парламент. Тим часом противники перейменування святкували перемогу та вимагають відставки прем'єра. Низька явка на референдум – це бойкот, до якого закликала македонців опозиційна націоналістична партія. Поскольку правительство не обеспечило достаточной явки, референдум провалился.
Таким образом, Македония остается Македонией, а македонцы не будут северными македонцами. Все мы часть какой-то этнической группы. Если утратить свой язык, культуру, то станешь пустым местом в этом мире. Сначала нужно полюбить своих граждан, и только потом сможешь любить весь мир. Націоналістична опозиція займає 49 крісел у 120-місцевому парламенті. Цього достатньо, щоб заблокувати проект змін до Конституції. П'ятдесят мігрантів і одного собаку доставив на Мальту військовий корабель. Він прийняв їх з борту судна «Водолій», яке врятувало біженців біля узбережжя Лівії. 11 мігрантів підібрали з човна півтора тижня тому. Через кілька днів були врятовані ще 47 осіб. Серед біженців – лівійці, сирійці, пакистанці та сомалійці. «Водолій» з мігрантами на борту 5 днів дрейфував недалеко від Мальти, чекаючи гарної погоди. Потім він передав біженців військовим. Рятувальне судно, що належить неурядовій організації «Сос-Медітерені», нещодавно втратило можливість заходити в порти. Щойно воно це зробить, з нього знімуть прапор. Таке рішення раніше ухвалила Панама, під чиїм прапором «Водолій» почав ходити всередині вересня. Панамська морська адміністрація відкликала дозвіл на реєстрацію корабля через скарги, які надходили від італійської влади. Вона звинувачувала екіпаж «Водолія» в порушенні міжнародного законодавства. Тим часом ООН настійно закликала європейські країни знайти можливість рятувати біженців у Середземному морі. За даними Міжнародної організації з міграції, з початку року в ньому загинули 1700 мігрантів. Причому 1260 осіб потонули на маршруті Лівія-Італія. Ми обеспокоєні тим, що в Середземному морі нет поисково-спасательних судов. Із-за этого може бути більше жертв. В прошлом году поисково-спасательные операции в Средиземном море проводили 7 кораблей неправительственных организаций. После того, как «Водолей» лишили флага, не остается никого. В ООН також наголосили, що європейські країни повинні домовитися, у яких портах можна висаджувати мігрантів. Відповідно до міжнародного морського права, всі судна повинні рятувати людей у морі. Але якщо вони не знають, що потім робити з біженцями, це створює велику проблему. Групу з 58 мігрантів, висаджених на Мальті, приймуть Франція, Іспанія та Португалія. Вони домовилися про це 25 вересня, коли Італія відмовилася пускати судно з біженцями у свої порти. Пізніше до договору трьох країн приєдналася Німеччина. Влада Франції також дозволила судну «Водолій» після передавання мігрантів пришвартуватися в порту Марселя. Помер відомий французький співак і композитор Шарль Азнавур. Йому було 94 роки. Співак пішов з життя у власному будинку на півдні Франції. Однак причина смерті наразі невідома. Шарля Азнавура називають одним з головних французьких виконавців 20-го століття. У його добірці понад 1300 пісень, 200 мільйонів платівок, проданих у всьому світі, та 60 ролей в кіно. Шарля Азнавура вважають символом французького шансону. У Стокгольмі оголосили імена володарів Нобелівської премії з медицини та фізіології. Премію присудили Джеймсу Елісону і Тасуку Хонзя за дослідження у сфері терапії раку. Вони створили новий спосіб лікування хвороби шляхом стимулювання здатності імунної системи атакувати ракові клітини. 2 жовтня оголосять володаря Нобелівської премії з фізики, 3 жовтня – з хімії. 5 жовтня в Осло назвуть лауреата премії миру. Розмір Нобелівської премії у 2018 році становитиме більш ніж мільйон доларів. У 2017 році володарями премії стали вчені зі США Джефрі Холл, Майкл Розбаш і Майкл Янг за відкриття молекулярних механізмів, які контролюють добові ритми. В Албанії під час будівництва газопроводу знайшли десятки стародавніх артефактів. Деякі належать ще до періоду неоліту. У селі Туран команда археологів досліджує залишки минулого. Вже виявлено 900 скелетів і майже 1000 могил. Знайдено інші предмети давнини. Їх відносять до неоліту, залізної доби, пізнього періоду Римської імперії і середньовіччя. Голова команди археологів каже, що місце поховання в Турані – одне з найбільших коли-небудь виявлених в Албанії. Это очень сложное археологическое место. Здесь ведут 4 разных исследования. Во-первых, главный объект – кладбище. Оно относится к 3 разным периодам – Железному веку, Второму позднему античному периоду и Средневековому периоду.
Об'єкти, знайдені в деяких могилах, говорять про те, що на кладовищі ховали заможних людей. У нас много находок. Мы обнаружили украшения, оружие и много посуды. Оружие включает копья, кинжалы, ножи, возможно, мечи. Также есть много колец, серег, янтарных и стеклянных бусин. Але найбільш дивовижною знахідкою стало селище періоду неоліту, яке знайшли під могилами залізної доби. Под слоем железного века мы нашли поселение периода неолита. Мы обнаружили, скорее всего, деревню, а также много артефактов, которые относятся к этому периоду. Знахідки згодом відправлять для аналізу антропологам. Вони проведуть ДНК-тести і визначать, що тоді люди їли, як жили та вмирали, а також, як будувалося їхнє суспільство. Індійський нумізмат Айзудін Пател на один день відкрив громадськості доступ до своєї колекції монети купюр. Збирав він її чверть століття. Деяким експонатам виставки кілька сотень років. Сейчас в моей коллекции 275 видов валюты разных государств. Я побывал в 24 странах, включая США, Великобританию, Грецию, Турцию, Россию, Албанию и Боснию. Приезжая в каждую страну, я трачу все свои деньги на монеты. Велика частина колекції – це індійська валюта, яка перебувала в обігу в різні часи та за різних правителів. Багата історія Індії породила безліч грошових знаків. Протягом двох століть її північна частина була під контролем Делійського султанату. Потім Індія побувала під владою імперії Великих Моголів. А після цього зародилася Маратхська імперія. У колекції є банкноти з монетами епохи британського колоніального володіння. І, звичайно, у неї входять сучасні гроші Індії. Наши деньги – это наше наследие. У каждого должно быть горячее желание сохранить его. Благодаря этой нумизматической коллекции мы больше узнаем о нашем наследии и нашей истории. Айзудін за професією художник і фотограф, а колекціонування монет – його пристрасне захоплення.